Добрий вечір усім. Сьогодні у нас в рамках проєкту «Літературні четверги» гість зі Львова Роман Рудюк. Сьогодні ми з ним поговоримо про ряд цікавих питань, як завжди. От, власне, ну, перше запитання у нас завжди теоретичне. Як ти дійшов до такого життя літературного? І взагалі, чому поезія, чому проза, а не щось інше? Ну, наразі в актуальний момент часу для мене питання стоїть, яким дивом я не відійшов від літературного життя. Тобто всі люди рано чи пізно, вони там студентами будучи, вони там пишуть вірші або прозу. Це мається на увазі творчі люди, які, в яких прокидається там якісь вогники, і вони цим запалюються. Але згодом здебільшого це відходить, багатьох відходить. Кого виходить краще, той там засвідчується на різних літературних конкурсах, різних літературних заходах, стає спільною людиною. І починається таке входження в літературу не як текст, а як осередок. Входження в літературні кола, що називається. І тут треба відмежувати літературне коло, в якому відбувається, і література як сукупність текстів. З одного боку, ти отримуєш наснагу через те, що ти самостверджуєшся за рахунок от цих літературних кіл. Але це самоствердження може бути необґрунтованим. Ти можеш бути цілком засліпленим славою і не бачити, славою це так, це як в ідеальному варіанті. Та? Насправді все відбувається там гучні, там може п'ятики. Ну це так грубо кажу, товариші по зацікавленню. Але ти в цей час віддаляєшся від текстів. Ти перестаєш, це стосується значною мірою прозаїки. От помічав, що це саме прозаїчний шлях, коли банально не вистачатиме часу для писання. От просто не вистачатиме часу сісти, зосередитись, подумати, осмислити багато речей. Читати не матимеш часу. Брак цих речей якраз і компенсується на соціумі цими літературними колами. Тобто, хочу резюмуючи цього сказати, що літературні кола для літератури це, це слабкість, це спокуса. Навіть це спокуса, до яку можна пристати або від якої можна відмовитися. Є в значній мірі талант, який пробивається крізь це і яким не шкодить це. Тепер повернуся до питання безпосередньо. Наталі, я думаю, що я прийшов до того через якийсь момент, писав, намагався публікуватися в різних... Я пам'ятаю перший мій літературний досвід, який був надрукований, це спершу це був такий Кримська світлиця, така є літературна газета в Криму, кримська. Але тексти для неї переважно надавала таке є в Умані така чудова поетеса і прозаїк, от Марина Павленко, може знаєте. Ось, і вона в нас, я був вчитель, навчався на вчителя початкових класів і хореографії. Ось. Але мене всіляко приваблювали філологічні дисципліни, і от саме мене тягнуло до літературного кола, яке б воно вузьким не було. Так? Там, за чим менше місто, тим менше це коло. Кожен один одного знає. І вона мене порекомендувала на цю літературну Кримську світлицю. Ось. І так пішло-поїхало, побачити свій надрукований вірш, а потім пішло там, хочу ще.
ну, не в плані надрукуватися, а в плані написати, тому що починається зацікавлення різними. Перші, взагалі, входження моє в літературу не як письменника, а як зацікавлення літературою українською. Саме було ще в студентські, в шкільні роки. Я вперше знайшов часопис «Сучасність» і там прочитав Андруховичеву «Московіаду». Ну і вона мене, це було перше, що я прочитав з української літератури, це мене вразило. Я взахлин прочитав одне, друге, третє, ну і оце захоплення з'явилось. Я мешкав тоді в місті Ходорів, Львівська область, може знаєте, може хто з тернополян, все одно можуть знати цей. Добре, да. І той момент якось прививається любов до літератури як такої. І так поступово, спершу була поезія, яку я, ні, до речі, я поезію не любив. Я пам'ятаю, в мене було перше, що в шкільних роках, навіть на перших етапах мого там, якось, бавлення в літературу, була така, чотиристище навіть написав, такі смішне російською мовою. Я думаю, багато хто починав з російських віршувань, але потім я написав. Причому, до речі, я повертався так подумки до цього чотиристища, розуміючи, що воно багато що значить, де я писав тоді. Що мені писати, стихіль, проза, може бути, і вовсі не писати. Я музу ізвлікаю, як занозу, пишу другим, ніж щоб сім'я понять. От таке в мене було. Але це було така, таке трохи пігонство, але все одно якось сприйняття ставлення до літератури, як до самокопання, як до самоаналізу, дуже важливо. Певний момент для літератора. Воно дозволяє осягнути певний внутрішній світ. Та? І я почав писати прозу. Почав писати прозу. Таку містику. Любив містику. Писав дитячі, писав містичні оповідання в стилі там, Стівена Кінга, Лавкрафта. Ось, і це я читав родичам, родичам подобалося, тітці мої. Ось, бо батькам я не чомусь не випадало з батьками спілкуватися про літературу, та навіть із тіткою не випадало. Просто, а дай я тобі прочитаю. І читав. Ну і пішло. Казали, от тут щось не, ну, переробляв. Ось. Потім пішла поезія. До речі, про дуже важливо, дуже важливо. Перебороти от цей момент, коли ти не визнання, чи навіть не те, що не визнання, а якоїсь такої, знаєте, ти залишаєшся наодинці сам. Тобто часом зустрічається, що прозаїк, от він якийсь момент пише там, до 20, до 30 років, а потім користується плодами своєї діяльності. Тобто це правильно. Тобто можна, звичайно, писати суцільно, але це не... немає можливості зупинитися і рефлексувати щодо власної творчості. Ти як начебто не можеш зрозуміти, добре ти пишеш, як люди сприймають, як читачі, чи подобається це читачам, чи не подобається. І ти якось відімкнутий від цього процесу. І от, власне, я особливо не друкувався. Особливо тільки в часописах, от, брав участь в конкурсах. І це, знаєте, людина чутлива, чуттєва, але не настільки, знаєте, щоб зупинитися, коли є поклик до творчості, але усвідомлюючи, де ти, чи ти епігон, чи ти там, графоман. От, ну, от, просто зрозуміти для себе, через те, що багато читати, чи ти графоман, і розуміти, що от це не подобається мені. І от в мене постійно це відчуття чистолюбства навіть не дозволяє мені широко друкуватися. Сто раз перепровіряю кожен текст, щоб відкладаю його в комірку, щоб він там настоювався.
Ось, ну ось отак. Ну, ти згадав про літературні кола, і я думаю, що все-таки варто тут згадати про належність до якихось певних таких домашнього гатунку організацій чи групи, як, наприклад, Західний фронт або літературні, здається, поїзди, де керував яким Роман Потикевич, наскільки я пригадую. Чи той же сайт «Літклаб», з якого, власне, багато сучасних двотисячників західної більше України вийшли. От розкажи, будь ласка, про учасників цих організацій, наскільки для тебе важливо було бути членом якихось таких літературних угрупувань, і хто, власне, входив в ці угрупування, і ті люди, які мали вплив на те, що ти пишеш, на те, щоб якось донести до тебе, чи добре ти пишеш, чи не дуже. Та ситуація з створенням тодішніх львівських, це було у Львові, там, літературного фронту, це мені нагадувало ситуацію, чому саме назвалося тоді літературний фронт і саме так. Тому що все це трохи схоже на, як зараз в політиці. Кожен має свою партію, но через амбіції якісь там. Але хоче, ну кажу, давайте назвемось партією. Ні, ну кожен же ж має свою партію. Ні, давайте ширше це. Давайте рух, там, одна, там, об'єднання, там, опозиція. Тобто, нема ж партії опозиції, там, скажімо так. І от окресливши якомога ширшим словом там, фронт, ось, ми просто завдали напрямок і дозволяли в цьому в межі цієї, ну, угрупуванні рухатися кожному своїм шляхом. Тобто, щоб в нас не було, як от в Бубабу, там, на основі цього там іронія була. Тобто, ідеї на основі того не було. Була така ідея іншого. Була ідея іншого. Кожен, щоб міг розвинутися на базі цього літературного фронту. Була в нас, дякуючи Роману Потикевичу, місце, де ми збиралися, це була бібліотека. Ми просто приходили і кожен читав. Це дуже багато. Ви знаєте, що в кожному містечку існує за таким схожим сценарієм, працюють дуже багато людей. Любителі літератури. Ну ось, вони мені дозволяли, так, але якщо буде відвертим, вступаючи в той літературний фронт, я наперед знав, що він мене ні до чого не зобов'язує. Тобто, він не вплинув так на моє творче становлення, скажімо так. Якщо і вплинув, то лише як, можливо, навіть більше ознайомлення з літературним колом. І ще, оце важливо. Він дозволив, ми в свій час організовували презентації не лише львівських поетів, прозаїків, а й з Києва, і з інших міст. Тобто цей літературний фронт сприяв нашому міському комунікації. І це дозволило розширити наш світогляд. От з цієї точки зору літературний фронт відіграв безумовно важливу роль. Ми, наприклад, займалися презентацією Коцарєв, Коробчук і Горобчук видали книжку цілодобово. Завжди цілодобово два є, вже і да. І ось ми презентували її в Києві, завдяки Львові. І завдяки цьому ми краще почали знайомитися з іншими літературними колами, і це було безумовно. Тому що сайти грали велику роль. Була от літературний форум, в якому дуже багато людей з нього виросли. І навіть, я б сказав, познайомились. Тобто от інша справа — об'єднатися з людьми на основі там, літературний фронт. Ну хто ж прийшов там? Хто записується там в літературний фронт? Там? Ну не було ж такого, звичайно, ні. Заходили на сайт літератури, був ще літакцент. Не літакцент, а самвидав. Був такий самвидав. До речі, це перший часопис, в якому я був надрукований.
це грантівські видання, тоді і на основі добірок з от, в літак це в цьому в літ сам літературному самовиданні. Ось так. І от були літературні форуми, де які знайомили тих літераторів, які потім групувалися, якщо хочуть. Але зрештою, літературні ці збірки зараз так, вони дуже популярні і виконують свою функцію зв'язку з широкими масами. Тому що а хто найкращий у Україні? А от вам літературний там альманах, почитайте і знаєте, ознайомтеся. Ну це я так утрирую, але я просто хочу сказати, що для людей, які абсолютно раніше не цікавилися літературою, кілька імен обов'язково з цього альманаху тобі, собі хтось почерпне. Але це лише ця функція, бо зворотня сторона медалі, це інше називаються альманахи літературними могильниками. Так звані. Тобто людина може видатися в цьому альманасі, в цій збірці, і потім ніде не засвітитися в жодному, задовільнивши свої літературні амбіції, будучи надрукованим. Ось. Якщо ти собі таку ціль ставиш, так, в тебе вже є. От я вже є в цій книжечці. Там, все. Начебто ти закрив гештальт, от, закритий. Але така своєрідна там, фрустрація не відбулася, все нормально. І ти можеш собі далі функціонувати, виконувати свої різні суспільні і обов'язки. Але є люди, які йдуть далі. Коли в них щось виходить, або вони почувають, от вони пробиваються в глибини тексту, і тут вже йде момент зречення. Ти повинен зрікатися якихось речей. Ну, мене спитають, чому? Ну, наприклад, яких речей в першу чергу треба зректися заради слова. Знову ж таки, не треба, а можна. Ну, можна, ти один зі способів. Ось, тому що яких, наприклад, та сама слава. Ну, а що таке літературна слава? Що таке літературна слава? Це коли тебе, ну, знаєш, це вже трохи лукаве. Ви знаєте, що таке літературна слава. Ось. От людина, яка отримувала багато премій в своєму житті. А що ні? Ну це не слава. Ні, ну чому? Якщо існують конкурси, і ти виграєш ці конкурси, тебе відбирають з-поміж інших. Це своєрідне визнання. Визнання тим, що ти от кращий за інших. А щодо смаку тих, хто вибирає, це одна справа. Або, ну от, а це залежить, в який ряд ти поставиш себе з іншими. Тобто, от був такий момент, коли смолоскип літературний, от є таке поняття там вдалий рік, тобто, ну там от, продуктивний рік, там, ну мається на увазі, ой, були дуже сильні учасники. Бувають рік, коли збираються ну, дуже сильні учасники, а бувають рік, ну от штиль. От нема серед кого вибрати. От як буває серед Шевченківської премії. Що буває, ой, кажуть, так, от хоч того, вагаємося, не знаємо, що робити. А є, що ну, нема серед кого вибрати. Ну, нічого, цього року не дамо їм Шевченківську премію, дамо йому наступного року. І рано чи пізно ті, хто отримують Шевченківську премію, хто не отримав. Ну, то всі роздані прекрасні статуетки. Ось, ну, ось так. На свого часу київський критик Яр Левчук говорив, що слава, наприклад, на прикладі поета Андрія Любки, це кількість блондинок, які прийшли на його авторський вечір. Чи може вона бути в такій постаті? Чи можна вимірювати славу кількістю блондинок? Можна і на дискотеку ходити. Ні, йдеться про літературну славу. Літературну славу? На літературну дискотеку. Ось, ні, ну, направду... Ну, для тебе особисто. Ми говоримо зараз про Романа Радюка, як сучасного автора, власне. Що є слава? Я не говорю, може, я й обділений славою. Ось, тому, але це, ну, не питання
може воно мені і шкодило. Тобто я в якийсь момент можу усвідомити, що мені може слава зашкодити. Можливо, це то, що підживлює твоє его. Ось оце і є слава. Ну добре, Роман Родюк не захотів сказати, що саме підживлює його его. Ні, його его підживлює те ж саме, що підживлює его будь-якої людини. Там, добре, дівчата, там міжнародні прийняття, там гранти. От. Ось так от. Тобто всі блага цивілізації, які може і заслужені, але можливо і ні. Тобто тут потрібно пройти горнило часу, можна сказати, щоб зрозуміти. Ну, а зараз ми, мабуть, хотіли б почути текст Романа Родюка. Ну, я в якийсь момент відрікався від поезії, ну, просто відходив від поезії, відходив від прози. Але зараз хочу прочитати поезію, як, що було написано за останній рік, скажімо, чи що. Ось так, тому почну. Троянди для театру, сповитий в кулісу, падає вбитий актор. Ніч пересохла у горлі, залита світлом сцена, склянка води на столі. Ми ще прийдемо аплодувати в час паліндрому, вчасно, по третіх півнях, але не тепер, поки усі живі. Тліє матрас, дзвони мовчать, місто розпушує гілля, вузлуватих дерев, пожежа гожує днин, синички в калюжах, сірники кораблі в потічках крайдоріжних, на випередки зблискують проти сонця вітрини, посмішки дітлахів, високо в небі циферблат. В іще не згорілих будинках прокашлюються звуки радіо шуму, сльозяться весняні, вельзавулки. На бівборді в пащу диктатора вливається континентальний ультрамарин. Гай-гай, скоро Великдень. Ніч, кварц, вода, прозорими мазками, безсонний грим аїд, на шибах шви думок, спіраль скрутило в біль, в тугий гордіїв клінч, взаємопосміх і взаєморостинання, як емігрантський змах з бортів чужих облич. Постійні втечі слів. Життя — це несерйозно. Тужу за Шангрі-ла, скінчився порошок, та дихання в мішок мій виправляє поспіх, і сон дає урок про золотий нарцис. Ніч, що не пахне, приходить, трощить кістки. Вата чорною кров'ю просякла. Голка сумління циганська під шкіру дзеркал. Корінь гіркий повиваю в мішковину надранку. Нігті ножем обгризаю, попіл кидаю в прочинені. Та повертається з вітром. Шурхіт лишайнику між долонями викочуєш з туманів сирний ворс. Хтось підкрадається до дзимброні, диму голоси. Кипить у колибі підсмерк, великі балабухи попід стелею. Ніц не роби, просто дихай радістю безіменною. Тютюнобожа і самогонно приходять з долу сини без слини. Згадують матір, іноді Божу, не видно їх зі спини. Перекидають тягар на коней, а на сусідів провини. Та замовкають от дзвони за воротом страхом зимним. Йоп проковтнеться, перебайдужиться квіт помирання на чорнім дзеркалі.
Та над Зимброною хмари тужаться, але ніде не репають. Золоті валуни, самородки, зі зморшками астероїдів на березі сірого океану, вкорінені в безслів'я голомозого архіпелагу, похилились у різні боки, танцюють до смерті. Ми з дружиною перелітали на аероплані Атлантику, мерде не стрималась, впустивши якусь дрібничку долі. А мені захотілося стрибнути у обійми валунів, але ми летимо у Нью-Йорк за щасливим життям. Мати будиночок, вивішувати прапори, будні і свят, настрої, чекати поштара на велосипеді, навпочіпки налаштовувати старе радіо у вітальні, фотографувати іриси під вікном, комах, зберігати спокій і старіти, під далеку сурму блакитного неба, мастити огірковим кремом долоні на ніч, міцно і довго спати, драглювати вишні, драглювати пообіддя, оминати капкани дзеркал, але водночас мити їх до блиску, до срібла, готувати щось середнім із чаєм і узваром, вибрати улюблене вікно і дивитись у нього, втомившись від порожнечі. Акуратно точена різьба всесвітнього завивання всмоктує галактики, як воду, змелює погляди у жорнах мільйонів нулів. Я захлинаюсь, ти захлинаєшся, ми захлинаємось. Велетенський Набоков накидує саван світлочуттєвих фільтрів на рубінове палання гори, ім'я якої забувається щопокоління. І все раптом змінюється. Лунає приглушений чорношкірий вініл. Неквапом черкаються один за одним сірники. Я заспокоююсь. Ти заспокоюєшся. Але ми трапляємося, як різдвяні історії, через один або інше. Вірш називається «Траур». Вітер дув не туди. Безтурботне юнацтво дало тріщину. У очі сипонуло прахом батька. Він відвернувся. Над бортом зіймалися літаючі риби. Рушив плакати в камбуз. Сонце розрізало очі. Луска, як сніг, сіль і прах, і пісок. От би їх зішкрепти кортиком з дерев'яної таблички пам'яті. Але кортик подарував йому батько, тому все намарно, як бажання риби стати птахою. На його могилу завжди литиме дощ, котрогось з континентів. Ну, будемо зараз продовжувати трохи нашу бесіду. Так, щоб розбавити все. Поезія була презентована. Розкажи, будь ласка, може, про свою прозу, про той роман, над яким ти працюєш вже декілька років поспіль, і про свої короткі новели. Так. От, власне, я хотів сказати, що для мене проза? Це, перш за все, створення власного світу, в якому можна донести власні, ну, якщо не сказати ідеї, то принаймні інтуїтивні відчування. Тобто, якщо говорити, що для мене в прозі найсуттєвішим, це такий от магічний реалізм. Але магічний реалізм, він такий внутрішній світ, альтернативний світ, в якому ти живеш. Ось, в якому ти живеш, але це він має бути цікавим. Цікавим, перш за все, тобі. Тому що рефлексувати якісь події, життєві ситуації навколо, воно так, воно важливо, але воно не завжди цікаво. Дуже багато речей в житті не цікавих стає. І от
видобування з прози чогось цікавого, ціннісного, воно навіть поезії тої самої. Тому що от я вважаю, що в моїй прозі вона поетична в значної мірі. Вона шукає, текст шукає власний ритм, довгий ритм. І от хочеться от цим ритмом ввести людину в, якщо не в транс, такий літературний транс читання, як в певний світ. От є, от так я бачу прозу. Так я бачу прозу. Якщо казати, про що я пишу, якщо задатись таким питанням, про що, дуже складно буде відповісти. Тому що, як кожній людині, важко відповісти однозначно і швидко і на якісь на екзистенційні питання власного життя. Тому в моїй прозі є цигани, які рятують людей від там от, викликають швидку допомогу. Тобто це є якісь несподівані прояви несподіваних людей, які з'являються в дуже якихось різних ситуаціях. Ось. Це там, наприклад, звичайний працівник фармацевтичної компанії, який хоче красивого, гарного життя і там, в своїх лабораторіях, де він працює, наркотики виготовляє. Ось. Тобто такі якісь моменти, якісь колажні навіть трошки, можливо, абсурдні, але цей абсурд поданий і карнавальність ця максимально правдоподібна. Тобто, от ви не помічали, що колись от, до карнавальності ставилось лише як до карнавальності, не помітивши, як вона перетворилася в сучасність. Політичний. Ну, ні, не в мітинг, а саме в життя. От, ми бачимо якісь абсурдні абсолютно речі, але вже не сприймаємо їх за абсурдність. Вони це як даність. Особливо це на телебаченні. Це помітно. В телепередачах, які я не дивлюсь, бо я, в мене крім інтернету жодних джерел інформації немає, я і книжок. От. І книжки, і інтернет, це от, радіо не слухаю. От, телебачення, крім громадського телебачення, не дивлюся. До речі, чого ви ще не на Майдані? О, ні, це я... от такий от абсурд, він вже настільки в тканину нашого життя війшов, що він став нашим життям. Тому говорити про абсурд вже складно. Говорити людям про абсурд вже складно, тому що абсурдність і стала частиною життя. Але треба знайти якусь точку відійти в сторону, щоб подивитися на це збоку. І от творча людина, прозаїк, намагається от заховатися, щоб побачити цю ситуацію зі сторони. Ну, от в моєму розумінні, як з точки зору вибудовування світу свого. Ось так. Але це не тільки те, що є, а те, що бажано. Ти кажеш, що тебе проза може називатися поетичною. Власне, чи різниця механізм написання тобою віршів і саме поетичної прози? Так, різниця в часі. Це очевидно. Це перше, що впадає у прозу, переробляєш багато разів, і ти її хоча, зрештою, якщо говорити про суть, дуже відрізняється, це хороше питання, тому чим відрізняється? Бо я думаю, що це просто розширення, знаєш, ти хочеш більше сказати і говориш, а в поезії ти промовляєш, ось, но можливо, якимось методами, це дуже серйозне питання. Я міг би почати про це роздумувати, але дуже багато часу зайняло. Ну, механізм, звичайно, відрізняється. Ідея сюжет. Є сюжет. І ти, коли пишеш поезію, звичайно, сюжет. Є звичайні літературні правила, які диктують. От,
Текст прозаїчний, він диктує тобі правила. А поезія править тобою, а не диктує. Чому? Вона керує. Слаботоніки, наголосів якихось. Чи ти зрікаєшся слаботоніки? Це нелегкий дивний час. Як пишеться, так і пишу. А в прозі я не можу собі цього дозволити. Як пишеться, так і пишу. Тому що якщо поезія може вийти різною, різною, по настрою, по характеру, то проза, вона, ти маєш тримати більше речей в голові, ніж коли поезію пишеш. Ти маєш бути трошки, самообмеження якесь з'являється. А в поезії роль самообмеження грає естетизм, такий смак своєрідний. Ти написав, тобі може сподобатися, може не сподобатися. Речення, так? Одна з того. А в прозі, навіть якщо хороше, можна зіпсувати хороше, родзинка копілайна може бути. Тобто хороше речення в поганій прозі. Чого б і ні? І графоман рано чи пізно може написати прекрасний вірш. Один-два. За свою творчу історію. Ось так. Тобто, звичайно, якби там можна було б ще щось покопати і знайти нас. Ми знову продовжимо поетичні читання. Я ще забув сказати, що крім того, я ще казки пишу дитячі. Так. Я пишу ще дитячі казки, а про роман, я його дійсно довго писав, 7 років, але я його зараз скорочую. Набрав купу сиріч такого матеріалу, а тепер воно обсікаю, обтесую, таким гранюванням займаюся, хоча, здається, написав з класиків, здається, чи Блок, чи Мендельштам, не пам'ятаю. Напевно, Блок, що поезія — це гранювання простору. Ось. Це своєрідне таке, я не за точність цитати, але ось так. Добре, тоді продовжимо. Чутно стукіт дорогою, мощеною, великим камінням. Ти, Діго, Дайва, ти, Діго, Дайва. У рот потрапляє волосся, пересихає обрій. Я, Діго, Дайва, я, Діго, Дайва. З мішочка борошна на спині цівкою сиплеться цнота. Бо, Діго, Дайва, бо, Діго, Дайва. А в дитинстві так мало правдивих дзеркал. Леді Годайва, Леді Годайва, чуєш? Пісня, це пісня про зелену і руду траву, про очерет і риболовлю надвечір, про те, від чого постійно віддаляєшся, але що з нетерпінням очікуєш, як ото перша гроза чи запах кінського поту. Леді Годайва, Леді Годайва. Попіл зберігає форму цигарки до останнього подиху. Більярдні кулі очей сходять з орбіт. Азартне безсоння кровавою рядниткою тягнеться крізь ніч. Релігія каже, ти не сягнеш одкровення через вино. Стрімніш, розтинаючи трохейне щепіння, задихаєшся, тверезієш. Після шуму матове скло монітора проникає до підкірки, мандрує мізками, зневолює щодня. Потрібно повертатися тихою стежиною у вотчину голим і безмолитвенним. Мутні води прихистили сумів, бурхлива глина підсвідомлює. Світла, світла, майже на дотик. Недомовленість.
запитають, чи поетом злив, поетом сходу сонця, поетом тиші. Кажи, чого поет? Чого у тобі? Поет людей, язів, поетом немощі, зрад. Ти чого? Не плач. Чого? Ти чого поет? Праці поет, дії, звершень, але чого поет? Запитують. Щоразу поет втечі. Може, якісь запитання, поки ми знову подивимося? Є запитання, а воно не зовсім стосується літературної творчості, а може і стосується романа. Мене мучить вже 2 години питання. Що означає наліпка на вашому ноутбуці? Ну тут якась християнська афористика мені відчувається. Хрест, риба. Ну, цей. Чи то просто так, красива наліпка? Це наліпка, вона мені теж подобається, бо наче наліпка. Вона, це мій товариш Даніель з Польщі, художник. Це, можна сказати, його творчий такий, творчий знак, це його такий от почерк. І це мені теж подобається, цей стиль, і я вирішив. Я взагалі, мені подобаються ноутбуки, які гарно розмальовані, там якісь там на клавіатурі краплі цього. Кави? Кави? Ні, не кави. Фарби. Фарби або розмальовані. От коли ставлення, ну, з одного боку, шанобливе до техніки, а з іншого боку, таке трохи творче. Тобто, взагалі, от, до речі, про творчість дуже проникає в мені саме художні моменти. Тобто я по натурі візуал, ну, от в мене така, от, і я сприймаю більш через погляд. Тому в мене і схильність є до фотографій, схильність до художніх. От, і я візуалізую в прозі теж значною мірою. І це мені, це якийсь такий от підхід до. Звичайно, є звучання, ритм. Головне, щоб був внутрішній ритм. Та. Тому, коли задають питання, мені легше відповісти на нього через в чаті. Ось. Щоб вміти зібратися з думками. Ну, це більш таке впливання. Вплив любові до візуального мистецтва. Так. Може, буде ще якісь запитання? Так. Промайнула. Тема зачепили тему Майдану, і ми хотіли знати, якби, вашу думку. Мою громадську позицію. Так, вашу громадську позицію, вашу точку зору на події, які зараз відбуваються в Україні. Моя. Мусиш мати позицію. Так. Наступна позиція, що моя література, я, наприклад, всі зараз політично заангажовані. Всі. В тебе є студенти, ти маєш ставити заліки, вони не приходять на твої лекції, значить ти вже перестаєш перед вибором, ставити їм і не ставити, отже ти теж політично заангажована. Тому що не можна бути байдужим, але потрібно мати тверезий погляд, бажано. Для цього потрібно заразитися бажанням змін. У мене, звичайно, я не прихильник Януковича. Буду говорити тезами. Нас люблять говорити тезами, щоб було коротко зрозуміло. У мене інтуїція спрацьовує на те, що його винесуть вперед ногами. Ось. Це в мене така інтуїція працює. От. Як треба, чи треба цього добиватися? Потрібно бороти за свої права. Його злить. Тому що він нікому не потрібен. Це друга теза. Ось. Далі, як ми можемо боротися? З моєї точки. Кожен як може. Не всі можуть виїхати на Майдан.
кожен може, є варіант бойкоту товарів відповідних партій. Деякі кажуть, що це теж не варіант. Я чув таку думку і дискутував, ну, можливо, не так запекло, але дискутував, тому що... Навіть той самий Майдан, от є така думка, що він вплинув на економіку, що із Азарова, кажеш. Так, вплинув, що це взагалі. Ну насправді це ж глупо. Ну як може, ну там, місяць навіть перебування Майдану в підсиленому режимі ось вплинути, якщо вони ж, якщо ми живемо за рахунок експорту значною мірою. Ось, і це як труби, які виробляються на заводах, можуть вплинути, ну, на економіку. Ну, якщо систематично не купувати товари якісь, а й не ходити на базар, до чого вас закликаю, до речі, як спосіб проявити свою власну ініціативу, тим ви поможете бабусям старшим, включити їх в конкурентну боротьбу. Ось, і реальними простими речами ви можете допомогти. Ось так. Тобто кожен робить, от така позиція. Позиція на мікрорівень. Не вдаючись до особливих освіт. Ну, всі, ми дуже заполітизовані. Ці, на телеканалу, завдяки телеканалу Інтер, як то кажуть, люди багато. Хтось дивиться, або іншим. Ну, але хтось, знаєте, як через бюрократію, хтось не може справку отримати з ЖЕКу, яку хоче. Ну, не ЖЕКу, там, з інших інстанцій, газ. І от якщо можна з пункту А в пункт Б пройти без С, Д, В, Г, Є, замість того, щоб напряму, це усвідомлення, що це, от, можливо, європейські цінності. Коли людина може досягнути, добитися того, якомога меншими зусиллями. Ось так. От не в плані, ось, а де ці зусилля не потрібно, щоб від тебе залежали. Щоб людям, ну от як то європейські цінності мають спростити людям життя, не ускладнити його, як в нас є зараз. От такі от. Як, може, ви я щось, ну, як пустив якісь моменти громадської позиції, то можете задати запитання уточнюючи. Тобто я зрозуміла, що ви там якби підтримуєте позицію тих майданівців. Але ну тобто розумієте, що треба йти до своєї мети, от якби добиватися своєї мети не дуже радикальними способами, чи як? Всякими методами. Угу. Тому а які що... ваші методи? Скільки? Я вже тільки що казав. От можна поширювати, дозволити Майдану бути мобільнішим. Ось якщо я в соціальних мережах присутній. І багато майданців присутні в соціальних мережах, покращити доступ перевіреної інформації, є можливість людям краще згрупуватися. Немає посеред Майдану намету, так, ну, може, вже є, але все, мені кажуть, що до цього йде, намету, якому сиділи би, зібрали всі номери телефону, всі координати, там, на Межигір'я, там, 2000. Пішло. Там блокування суду, 20 чоловік. Тобто нема такої чіткої розподілення. Тобто, допомогти Майдану можна тим, що покращити їхню комунікацію. Ось, тому що люди розсіяні і самоорганізовують. Покращити самоорганізування Майдану. Ось таким чином можна, кожен може допомогти. Тоді ми дякуємо Роману Радюку за зустріч з нашими читачами, нашими глядачами. Глядачами, так. Наші... Я думаю, що потім через глядачів будуть і читачі. Ну, само собою. Так, до нових зустрічей тут.